Відчути себе справжнім творцем кіноіндустрії та проявити режисерську фантазію. У Вінниці вже вп'яте стартував фестиваль кіноремейків «Шведінг». 14 команд створювали власні стрічки та боролися за звання найкращих. Подробиці дивіться вже за мить. Олександр – майбутній кондитер, але залишає у своєму житті місце для творчості. Хлопець створив ремейк на мультик. Каже, це можливість проявити фантазію та креатив. Найважче було імітувати природні звуки. Треба було змітувати тріск льоду та вітер. То ми брали велику баклаху без води, таку, яка вже пожована трошки, так скажімо. І ми вже і на мікрофон вже там трошки жали, щоб зімітувати цей тріск льоду. Серед учасників є й ті, хто вже не вперше випробовує свої сили в аматорській кіноіндустрії. Максим зі своєю командою має навіть одну перемогу. Цього разу знімали ремейк на мультик «Черепашки-ніндзя». Три дня на всю роботу. На зйомки і монтаж. То, в принципі, я ж кажу, із-за того, що вже є деякий опит, то, в принципі, більш-менш. Ми не було такого, що ми там не встигали. Ми прийшли, ми здали вчасно до 9 годин вечора. Фестиваль «Шведінг» відбувається вже вп'яте. Цього разу організатори дещо ускладнили завдання. Всім учасникам потрібно було перезняти сюжет на відомі мультфільми. Окрім того, довелося самим фантазувати над сценарієм, шукати локації для зйомок та акторів. Кожна команда, вона виходить з зони своєї комфорту. Вони і головні актори, і режисери, і звукорежисери. Тобто це все аматорське таке відео, але воно заслуговує на професійну оцінку, тому що учасники дійсно докладають максимум зусиль. Серед інших вимог – хронометраж не більше 6 хвилин, оригінальна музика та відео. Відеоряд, наприклад, не більше 30 секунд. Це мають бути інші це допоміжні засоби, використовуючи там надписи, наклейки, озвучку і так далі. Сама суть – це передати найближче до оригінального жанру. Це має бути гарно, оригінально, креативно і цікаво. Перемогу і, власне, приз у 5 тисяч гривень отримала команда «Стоп знято». Вони презентували ремейк на мультфільм «Аладдін». Ірина Ніколенко, Родіон Сідельник. Новини «Правда тут».